В останню путь підполковника Олександра Каплінського проводили сотні вінничан, бойові побратими та друзі. Офіцер трагічно загинув 16 листопада поблизу населеного пункту Золоте Луганської області. Його життя обірвав гранатометний снаряд. Я особисто його знав, ми разом служили. Це дуже, дуже велика втрата для нас, для рідні і взагалі для всієї України. Не в силах стримати сльози лікар-анестезіолог Андрій. Він разом з Олександром служив в частині 3008. Каже, приїхав на ротацію раніше і досі не вірить, що тепер хоронить друга. Я сам доктор, нам все время. Пошли, док, поп'ю кофе. Ну, таке. Добрейший мужик, що можу сказати. Ну, таких людей що-то забирають, війна, непонятно, що іменно хороше. Життя героя обірвалось на 35-му році. Без батька залишилась дворічна донечка. Колишні однокласники згадували, Олександр завжди був патріотом і мріяв про мирне життя. Планував зібрати всіх за одним столом. Думали з ним на 20 років зібрати вже наш клас, до зустрічі випускників, ну от зібралися. Поховали нацгвардійця Олександра Каплінського на Алеї Слави Центрального міського кладовища.